28 грудня в Німеччині відбудеться World Team Challenge – комерційне змагання, яке у нас більш відоме як різдвяна гонка. Захід знову повертається з Рупольдинга на Фельдтінс-арену у Гельсінкірхені. Україну будуть представляти Юлія Джима та Антон Дученко. Попередньо до складу дуету входив Дмитро Підручний, проте у нього попереду ще тривало відновлення після операції. А для Антона це буде дебютом. Окрім українців, у гонці братимуть участь по традиції дві німецьких команди – Деніс Херман Вік, Бенедікт Доль та Ванеса Войт Філіп Наврат. Повертається після 2 років паузу Франція, яку представлятимуть Джулія Сімон та Фабієн Клод. Від Чехії виступлять Маркета Давідова та Міхал Корчмарш, Доротея Вірер і Лукас Хофер за Італію. Фінляндію представлять Марі Едер та Теро Сепеля. Минулорічні переможці Ліза Тереза Хаузер та Фелікс Лайтнер виступлять від Австрії. Та за збірну Швейцарії змагатимуться Лена Хекі-Грос та Йоша Бургхальтер.